Хто знищив під 300 одиниць техніки окупантів? Якщо є Лео Мессі в світі FPV-дронів, то зараз ми з ним познайомимося. Один вылет удачный, он покрыл все затраты на все в сумме изготовленные дроны за всю историю в Украине. Сколько хейтеров было, пытались убедить в том, что это бесполезно все, это не будет работать. Ми побуваємо на бойових позиціях під Бахмутом, щоб показати, як це працює. Бач стадіон, це Бахмут. Все, їде, єб... вже багато. Шарашить сильно. Шумні сусіди. Нам довелось стрибати в укриття. Тому ми вирішили баскетбол чуть-чуть зіграти. Ця підбеха зараз їде в район Кліщівки. Скоро вилетить птічка. Як готують екіпажі? Кіберспортсмени, які приймали участь в кіберспорті, в Контрстрайці, в FIFA, зараз показують результати по FPV. FPV-дрони вже змінили хід бойових дій. І це тільки початок. Погнали! Це відео не є пропагандою війни чи насилля. Воно підготовлено з документальною та освітньою метою. Перед цим інтерв'ю я ще раз глянув відео, як ви ганяли росіян біля машини. Це знущання просто з людей. Это, по сути, просто как одна из целей, не более того. То есть это сложно назвать там какой-то конкретной операцией. То есть это одна из очередных целей, которая пыталась прорваться в Андреевку. Скорее всего, подвозили подкрепление, либо на ротацию там, своих бойцов. То есть мы вовремя заметили, уже на подлете, видимо, им сообщили, что летит дрон. То есть они спешились, большинство пехоты разбежалось в лес. Ну, а двое орков начали выполнять непонятные действия, и стал вопрос, уничтожать этих двоих, либо Ниву. Ну, учитывая то, что шанс уничтожить двух орков, ну, по сути, задача не особо проблемная, то есть решили, что первым уничтожим пехоту, а вторым прилетим, добьем Ниву. Вот, ну, так и получилось. И пока я, скажем, уже направил дрон на них, они забежали за машину. Ну, пришлось немного поманеврировать. Потом они поняли, что бегать вокруг машины, походу, бесполезно. Решили уже бежать в лес, ну и там уже было принято быстрое решение уничтожать, пока они не забегают в лес. Я впевнений, вам сподобалась історія віртуозного знищення окупантів підрозділом М2. І напевне, у вас виникає запитання, а чому відео з FPV-дронів не мов би з 90-х? Сніжить картиночка. Ось так. Це називається аналоговий зв'язок. Саме завдяки ньому на дальній відстані літають FPV-хи. І це найкраще рішення саме зараз з точки зору ціна-якість і дальність польоту. FPV в буквальному сенсі означає дрон від першої особи. Мене звати Роман Бебах, і це відео про те, як FPV-дрони змінюють хід війни і чого нам очікувати завтра. Друзі, ми разом з вами створюємо україномовне середовище та зачищаємо наш YouTube від російського впливу. Тому для кращого просування цього відео на старті одразу ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Добрий ранок. Добрий ранок. Ой, знімаємося. Сьогодні ранковий підйомчик трошки. Їдемо на бойову задачу разом з групою роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Ці хлопці набили купу техніки окупанта. Що брати? Давай, давай. Не тихо. Далі ми покажемо, як це працює з позицій. На місці, як прийняв. З місця, де постійно чути вибухи. Ляпна. Філігранна робота. Зараз ми розкажемо вам про топ-підрозділ в плані FPV-дронів.
М2. Якщо є, от взагалі Барселона чи Реал в цій історії, то це якраз про М2. За свою останню ротацію, щоб ви зрозуміли, за місяць вони знищили, вивели з ладу приблизно 180 одиниць техніки росіян. І якщо є Лео Мессі в світі FPV-дронів, то зараз ми з ним познайомимось. Я правильно розумію, що ось такою штукою можна знищити умовний сонцепьок спокійно? Ну, звісно, все що завгодно. Танки, сонцепьоки, це все доступно для знищення. Дуже круто. Чи правда, що зараз росіяни вже ховають техніку з передніх рядів, тому що наші ФПВ там все палять і їм доводиться все прибирати і ховати? Абсолютно правда. Сами наблюдали. Да, и причем на том же Авдеевском направлении поначалу танки подъезжали на километр, там, даже и ближе подъезжали. Но пока мы вот стояли там, ближе 6 километров они уже не подъезжали. Только пехота заходила и все. Изредка что-то пыталось прорваться. Ну, то есть мы, грубо говоря, радиус сместили на минимум 6 километров. И то 6 километров это было потому, что нас тогда еще дроны не позволяли намного дальше бить. Сейчас вот мы работали под Клещеевкой. Ну, там они, конечно, сейчас более дерзкие, они залетают иногда, конечно, поближе, но в основном танки работают в 7-8 километрах в качестве артиллерии, то есть они просто выезжают на боевую позицию и просто отстрілюються. Що найдорожче ваш підрозділ прибив у росіян з техніки? Ну, я думаю, це сонцепьок. Як це було і яка його ціна приблизно? Ну, по открытым источникам пишут в районе 15 миллионов долларов стоимость. Как получилось? Вылетели, не знали, что это солнцепек. Просто ехало 2 единицы техники. Вот, БТР и солнцепек. Сначала хотелось ударить БТР, потому что непонятно, что спереди было. Потом командир говорит, давай посмотрим, что спереди едет. Ну, подлетаем, я сначала не понял, что это за коробка такая едет. Вот, а присмотрелись, солнцепек заряженный полностью, ну, то есть однозначная цель. Вот, цель сменили, ну, удачно залетели в боевую часть. Це виходить, що ціна приблизно FPV, там, може там $600 да, бути, плюс навчання команди, ясно, що це, але ви знищили техніку на 15 мільйонів доларів. Да, то есть, по сути, мы, вот один вылет удачный, он покрыл все затраты на все в сумме изготовленные дроны за всю историю в Украине. Все, хочу вот подбить итог за всю службу, то есть за всю историю моего использования FPV. Но никак не добьюсь. Ну це більш ніж там 200 одиниць техніки. Да, да. Більше, Да. під 300, правильно вже? 200-250 единиц точно. Дивіться, нам, знаючи люди, сказали про вас, що ваш підрозділ, і ви, зокрема, ви як Мессі в світі футболу, да, який от виходить і творить просто на полі, на футбольному полі, ви творите на полі бою. Ви згодні з цим? Ну, я вообще человек скромный, но думаю, да, пока да. Мы действительно последнее время показываем колоссальные результаты. И это не только из-за того, что большое количество дронов, но и эффективность. То есть мы достигли эффективности в районе 70% сейчас. Тобто 70% вилітів? 70% достигают своей цели. В эффективность мы включаем не только уничтожение, поражение, но, то есть даже если это упал снаряд рядом, то есть даже легкий промах, вот, это все равно эффективно, поскольку все равно это как минимум серьезный моральный удар, так скажем, по психике это серьезно бьет, когда рядом прилетает, он понимает, что в следующий раз может быть точнее. Ну, промахов у нас сейчас очень мало, 30% неэффективных, это в основном касается где-то пропала видеосвязь, где-то радиосвязь пропала. Успех в FPV достаточно просто обучиться, хорошо летать и так далее. То есть, но, к сожалению, нет. Здесь очень много факторов, которые влияют на успех. Это работа большой группы. То есть у нас там в районе 10 человек, это которые постоянно трудятся. То есть это кто-то обеспечивает связь, водителя, резерв. Вот это обязательно
аэроразведка должна быть качественная. Обеспечить качественную аэроразведку — это тоже достаточно вот, серьезный труд. Вот. Плюс под нас, вот, зная нашу репутацию, под нас, конечно, подключаются многие аэроразведчики из других подразделений, кто летает рядом, знает, что мы работаем, нам дают цели, обеспечивают нам видео с подтверждениями. То есть можно сравнить с историей вот, Стаханова, да, который, ну, он там 7 норм за смену, да, делал, ну, да, он делал это за счет того, что, да, ему давали хороший инструмент, ему там, ну, прям, вот, его окружили, да, всем. То есть у нас тоже, да, сейчас очень большие результаты, потому что, да, нас обеспечивают большим количеством дронов, у нас там есть хорошая аэроразведка и так далее, но, опять же, мы начинали с нуля, мы сами до этого дошли, это нас никто там не крышует, там, нет, мы все вот постепенно дошли до этого уровня. Есть вещи, которые ты не расскажешь людям. Это надо вот отлетать 100-200 дронов, и ты начинаешь понимать тонкости там, полетов. FPV-дроны — это сложная тематика. Здесь, чтобы достичь хорошего результата, я говорю, здесь прям столько нюансов. Казалось бы, вроде как выглядит все просто, но когда начинаешь вот вникать глубже, это как вот, наверное, с любой сферой, вот как кто там изучает иностранные языки, знает, что вот чем больше ты учишь, тем больше понимаешь, что ты вот, что тебе надо вот все больше и больше понимать в этом деле. Так, я говорю, здесь вроде как разбираешься, уже столько, и то знаешь, и постоянно возникают какие-то вопросы, которые ты понимаешь, тут еще разбираться с этим. Вот. Поэтому, говорю, эффективность зависит от многих факторов. Но главное — это командная работа и общее понимание, как устроена война, это тоже нужно знать. Чтобы найти хорошее место, нужно понимать, где противник, скорее всего, будет заходить, с каких сторон, как он будет действовать. То есть постоянный анализ, постоянное наблюдение. Некоторые группы, которые после нас работали, жаловались, вот нет техники. Вот, говорит, после вас все, нет техники, все разъехались. Я говорю, ну как так? То есть, и мы приезжаем, а там, ну, для нас, мы понимаем, там, ну, поле не паханое, там просто уйма техники. И как так получается, вроде как ребята тоже с опытом, тоже есть аэроразведка и так далее. Как они не видят, вот должна быть какая-то, наверное, еще чуйка или вот, я не знаю. Но мы приезжаем, куда мы не приезжаем, у нас всегда много техники, много целей. Вот, а некоторые вот говорят, ну нет, и все, не видим. Ну, стараемся объяснять, делимся своим опытом. Як побачити техніку, якщо вони, прям я дивився, там, ну, в посадках ховають, приховують, і ви все одно влітаєте, прямо там, де все зелено, і все одно знаходите? Да, в последнее время враг начал так маскировать технику, иногда прям впритык не видно ее. Танки просто как куст стоит, ты не видишь. Иногда на видео даже сложно выставить видео, потому что люди не поймут, куда ты там влетел, просто в кусты. За счет того, что у нас постоянное наблюдение, то есть мы смотрим, даже танк, если там сильно замаскирован, он стоит, он там когда-то выстрелит. Вот, и просто по выстрелу летим туда и находим прям, вот, иногда просто видно дуло торчит и все, а самого танка не видно. Влетаем, ну, уже по опыту примерно в башню, там, то есть, основываясь на своих как, визуальном опыте. Вот, то есть постоянно, ну, вот, наверное, вот такая работа, да, обеспечивается, наверное, за счет постоянного наблюдения, самолетов, с квадрокоптеров. Плюс мы уже, если поработаешь там пару недель на каком-то направлении, ты уже понимаешь, где их основные огневые точки. Если ты уже просто немного концентрируешь туда внимание на эти точки, вот, ну и благодаря этому, да, то есть рано или поздно они, скажем так, выдают свои позиции. Звідки взагалі взялася тема з FPV-дронами? Можливо, все розпочалось зі спорту. В світі існують комерційні змагання з дрон-рейсингу. Така собі формула «один в повітрі» – гра на швидкість та вправність. Це Drone Racing League.
найпопулярніший турнір, куди запрошують найкращих пілотів з усього світу. Ці події, як і класичний спорт, мають свої трансляції, спонсорів, фанатів та зірок. Топові пілоти цієї ліги можуть заробляти понад $300 тисяч на рік. Аудиторія більше 400 мільйонів. А ще в світі грають в дрон-футбол. Цікаво. В Україні ці види спорту поки не дуже популярні. На традиційний для нас спорт свої прогнози ви можете залишати на Favbet. Там широкий вибір видів спорту та подій. І бонус у закріпленому коментарі. І хто з нас, зважаючи на кількість пілотів FPV-дронів, можливо, після війни у нас теж буде розвиватися FPV-рейсинг. Думаєте, реально? Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Це місце дуже нагадує комп'ютерні клуби 2000-х, де хлопчаки і дівчата рубалися в Counter-Strike, але насправді це школа «Буревітер». Тут запустили цілий курс по FPV за підтримки фонду Сергія Притули. І ось тут військові наші працюють на симуляторах і потім одразу відпрацьовують уже реально на FPV-дронах. Тут зроблені спеціальні такі клітки. Зараз все розкажемо. Це наша головна перша локація. В нас навчальний процес побудований з теоретичної частини та практичної. Перша зона – це зона симуляторів, в якій вперше наші військові і пілоти знайомляться з програмним забезпеченням і відпрацьовують загалом саму навичку пілотування. Далі вони переходять до практичної зони, безпосередньо нашого манежу, де починають з базових елементів, базових фігур, утримання газу, висоти дрону, тобто вони вже починають розуміти, як це працює з зовнішніми факторами, такими як там повітря, там тяга якась і так далі. А далі вони вже переходять на більшу локацію, де можуть пролетіти далі, вже виконати комбінацію цих фігур. Маневри, да. І безпосередньо переходять на вже відкриту локацію на нашу трасу, яка теж має декілька рівнів складності, і відпрацьовують знов-таки там елементи поворотів, елементи комбінації між собою вже в більш відкритому просторі. Скільки потрібно часу для того, щоб з нуля навчити пілота FPV, якісного пілота? Ми маємо вже певну статистику. Я думаю, що на вихід цього сюжету ми закриємо там нашу 9-ту групу, і це буде близько 300 курсантів. Тобто ми вже можемо орієнтуватися на певну статистику. Як показує практика, це 2-3 тижні щоденної роботи для того, щоб, в принципі, навчитися всім основам пілотування і, в принципі, засвоїти базову методологію і базові теоретичні знання по підключенню, по налаштуванню дронів і так далі. Але величезний ще процес, вже саме бойовий досвід і досвід там самопідготовки вже майбутнього, тому що в нас є постійні зміни, тактика застосування. Якими якостями має володіти пілот FPV-дрона, що основне, що відрізняє одних від топових, від таких собі? Я думаю, що в першу чергу тут є певна реакція, тобто і мікромоторика. Я би не хотів проводити паралелі з якимись, можливо, музикантами, тому що саме перше, що там спадає на думку, це, можливо, у музикантів краще виходить. Насправді ні, але загалом ті люди, які раніше цікавились комп'ютерними іграми, які раніше цікавились якимось загалом там IT-направленістю, тому що багато налаштувань, багато перепрошивок в самих дронах. Молоді люди, більше, можливо, якісь навіть програмісти і IT, навіть просто ті люди, які багато там часу проводили за комп'ютерами, вони можуть так само висидіти і в симуляторі там 25-40 годин. І, напевно, якісь кіберспортсмени. Тобто я знаю багато таких цікавих, не дуже відомих, але теж людей, які приймали участь в кіберспорті, в Counter-Strike, в FIFA, які зараз показують результати по FPV. Насправді ми активно спілкуємося з нашими військовими, які їздять за кордон на навчання.
Вони кажуть, що умовне НАТО, воно вже теж дивиться в сторону FPV-дронів, але поки що ми можемо більше вже їх навчити, ніж вони, тому що вони не розуміють, що технологію, там, умовно цифрову технологію можна заглушити, там, і умовно її використовувати треба в певних тактичних задачах, а не на всю лінію фронту. А вони там взяли найкраще, почали якось використовувати, але розуміють, що не розуміють певних моментів, що воно так не працює. Лівий стік відповідає за газ, тобто ви, умовно кажучи, їм трохи направляєте вверх, а потім правим стіком, це наш піч, ви нахиляєте сам дрон, тобто він має дивитися вперед. Щоб повернути, ви маєте двома повернути якби поступово в ліву сторону. Вже перший, каже, улетів. Більше А чого я правим. падаю? Не так і просто, я вам скажу, друзі. Якщо хтось думає, що це от я вже 3 рази впав, насправді розбився. Якщо засильно правим трохи рівняєте, да. А чого я вниз одразу падаю? А скільки Треба треба зрозуміти. налітати, щоб нормально? В нас, як показує практика, це 5 днів, це мінімум. Тобто Прям в районі польоту. 25-40 годин в симуляторі все ж таки менше фізики, да? Тобто насправді в реальності все набагато швидше. Ну, вже далі пролетів. Якщо я просто його не чіпаю. І суть, що в самому фінальному влучанні більшість пілотів вони вже втрачають картинку, тому що це там втрата радіогоризонту. Може втрачатися керування, тому що на техніці або близько може бути якийсь там реп-купол. І тому пілоти просто направляють вже приціл там під ціль, якщо це там якась рухома ціль. І, відповідно, вже там не керують дроном, щоб не завадити. Я маленький, давай. Блін, майже гелікоптер бахнув росіян. Ну, майже не рахується. Дуже близько був. Це треба відчуття, оця взаємодія. Всіх. Вже зняти, ви перелетите, да. І майже. Дуже близько. Переходимо до практики. Зараз будемо підіймати FPV-дрон. Більше. Да. Все, лівий вниз. Вниз. Оп. Плавно підіймати чи ні? Так. Ну тут відчуття треба. Хочу звернутися до всіх коментаторів, які там пишуть, що не влучили, не вийшло. От. Спробуйте, ви зрозумієте, що не все так просто взагалі. Фіфу легше грати, так скажу вам. О, гол! Перший гол забитий. Дізарм. Менше газу. Оп! Є. Ну, якось так. Ледь ми самі не розбились. Коли вже є певна навичка і впевненість в саме керування, ми переходимо вже на полігон, де вже пілоти на, умовно кажучи, бойових дронах з муляжами по масогабаритам, тому що дрон з вагою, він по-іншому керується. Ми вже виїжджаємо на полігон, де в нас є радіогоризонт, де в нас можуть бути втрати зв'язку, керування, картинки. Пілоти вже відпрацьовують в умовах, наближених до реальних. Ну, насправді це комплекс, так звана наземна станція, це комплекс антен, які зараз використовуються, один з типів, який використовується зараз на фронті. Тобто вся ця історія піднімається на мачті для того, щоб, ну, умовно кажучи, покращити зв'язок. Як я вже казав, тобто в нас є певні там кабелі, які дозволяють захистити наших пілотів, їх, умовно кажучи, кудись завести в укриття або в певний окоп. І це в нас як приймаючі антени, так і передавачі, які передають керування і навпаки приймають картинку з нашої камери. І відповідно картинка заводиться в окуляри пілота. І, як я вже казав, тобто монітор штурмана, на якому ми бачимо так само дублювання картинки для того, щоб підкоригувати роботу самого пілота. Ця мачта в районі 5-8 метрів може бути. А ми якраз застали на передачі FPV-дронів від фонду «Притули» хлопцям з 3-ї ШБ. У вас спеціальна група «Панки» називається, яка займається FPV-дронами. Так. Синяк і?
Блок. Хлопці, ми звикли, що 3 ОШБ – це ось ці шалені просто рейви вперед, штурми, рекси, все несеться. Як ви співпрацюєте, от FPV, як воно допомагає робити операції? Ну, підтримуємо все можливе. От, наприклад, якщо йде якась штурмова операція, ми працюємо там виключно по передньому краю, якщо просять штурмовики, тобто вони там впираються в якихось кулеметників, може в норі сидіти, якась там піхота, чи якийсь ще там вогневий засіб, тобто вони, коли його змалювали, де він є, нам або КСП там, ну, через певну ланку передається ця ціль, ми вилітаємо і відпрацьовуємо. FPV можна вважати як вогневий засіб, грубо говоря. Ми так як і мінометники, як інші вогневі засоби, виходимо на позиції і відпрацьовуємо ті цілі, які нам вже дає КСП. Просто, да, єдиний нюанс, що він більш точний, що це, можна сказати, керований, управляємий в тебе снаряд, і ти можеш при певних навиках, якщо ти професіонал, влетіти прямо в ціль, прямо в людину, от хоч береш і влітаєш. Це не фільм жахів. Саме так зараз виглядає Андріївка, населений пункт поруч з Бахмутом. Андріївку нещодавно деокупували. І там довго працювали наші панки. Філігранно працювали. Які були цікаві ситуації останні? Я чув, ви мені говорили, да, що ви прям своїм прильотом вигнали поганих людей звідти, і наші просто 3 ОШБ зайшла туди. Була така ситуація, коли наш батальйон штурмував позиції, їм треба було зайняти ворожу лінію окопів. Ну і так вийшло, що ми звільнили цю лінію окопів одним попаданням FPV. Які мінуси зараз? Я розумію, що це все робиться дуже часто якось на колінках, воно не до кінця, як, наприклад, мавіки відпрацьовано, да, і можуть бути проблеми. Мінуси більше в об'ємах, насправді у ворога більш це якось, ну, по фронту, по ситуації на фронті видно, що в них насправді FPV-шок літає більше. Вони цю тему серійне виробництво роблять, більш розвивають. Да. У них це на державному рівні. Ну да, у нас це на рівні волонтерів, волонтерських фондів і якихось окремих ентузіастів, волонтерів. Так. В принципі, це основна проблема. Так, ну, технічні рішення у нас також країна в плані якихось інтелектуальних здібностей не гірша. І технічні рішення шукаються, постійно якісь нові, все літає, все працює, головне хотіти. Те, що скиди бувають, випадають біля вас, так? Була така ситуація, що дрон втратив керування прямо на взльоті і, скажімо так, прийшлося розряджати його гранатою під окопом. Але це робочий момент, тобто все нормально. Тобто він впав біля вас, не підірвався, ви гранатою намагалися в нього влучити, так? Так. В принципі, він і не повинен здетонувати, але задля безпеки себе особового складу Ми до нього підходили, ми могли його розрядити. Але це треба було розбирати боєприпас, і це все дуже небезпечно, тому ми вирішили… Баскетбол? Ну так, баскетбол, чуть-чуть грати. Ви вже переконалися в тому, наскільки важливі для наших військових FPV-дрони. Тому я прошу підтримати збір фонду Сергія Притули на FPV-дрони. Хлопці дуже оперативно їх здобувають і доставляють до наших військових. Лінк та реквізити я залишаю в описі до цього відео. Кожен ваш донат, і маленький, і великий, наближають нашу перемогу. Приєднуйтесь! Як все починалося, FPV, у нас армія – це взагалі така консервативна структура, традиційна, і в статутах Збройних сил там немає такого поняття, як там FPV-дрони, наприклад, так. Я чув про те, що на старті багато людей високопоставлених, вони так несерйозно сприймали, мовляв, якісь іграшкові дрони, ці відео, картинки, як PlayStation, щось, що це все несерйозно. Наскільки це зараз трансформувалося і як ці люди, вони змінили свою точку зору чи ні? Ну, то, что поменяли, это однозначно. И мне вначале не совсем было понятно вот этот скептицизм насчет этих дронов. То есть, да, поначалу речь шла о 2-3 километрах дистанции, но ничего страшного, даже на 2-3 километра много целей. Вот, а перспектива-то была гораздо выше изначально. И многие, да, не воспринимали всерьез. Мы, по сути, работу эту вели параллельно, да, то есть мы работали с противотанковыми средствами и параллельно занимались, развивали. В общем, нам из руководства никто ничем не помогал. Все деньги собирали за счет сборов, народных сборов. Были у нас уже команды волонтеров, которые нас знали как хорошую, эффективную команду, поэтому верили нам и выделяли деньги на развитие этого направления. Уже когда мы начали более-менее эффективно работать, ко мне подъезжали мои товарищи,
с других подразделений. Помню, там с Харьковской одной бригады приезжал человек, тоже на инициативе приехал, говорит, покажи, расскажи, как это работает. Я ему рассказал, при том, что у нас уже на то время были хорошие результаты. Он приезжает в свою бригаду, говорит, вот так и так, есть человек, который готов помочь нам рассказать теорию, там, подсказать, как это все работает, потренировать парней и так далее. А ему говорят, да не, ну это, кто этим будет заниматься, это не очень интересно и так далее. Вот, и только когда уже начали прям массово вот, уничтожать технику, пехоту, вот, тогда все задумались. И вот буквально недавно, недели 3 назад, мне опять звонит тот же человек, слушай, ты можешь приехать к нам в Харьков, показать, как это все работает, провести занятия, ну, в ту же бригаду. То есть они уже увидели, ага, все-таки эта тема эффективная. И вот ребята с эскадрона рассказывали, сколько хейтеров было, которые прям, ну, не то, что даже не верили, а пытались убедить в том, что это бесполезно все, это не будет работать. Мы много экспериментировали с разными средствами в нашей группе, поэтому для нас, ну, вот очередной такой виток развития был изначально интересен. Ну и поскольку в нас готовы были вкладывать деньги, то, естественно, мы, ну, вот, грубо говоря, довели это все до того, как вот сейчас это есть. Очень, я всегда вот каждое видео смотрю, я понимаю, что в каждый залет это вложена наша работа, наши старания. Под Авдеевкой работали мы на очень опасном месте, где у нас прямая видимость была у меня в километре 200 от, ну, ближайший наблюдательный пост врага был в километр 200 от меня, и мы даже невооруженным взглядом могли видеть друг друга. То есть, но все равно приходилось выставлять антенну, поправлять ее, выходить. Очень много прилетало нам на позицию, и кассетные снаряды нам прилетали, и что только не прилетало. Вот, но, тем не менее, стояли. Ми випереджаємо росіян по темі FPV? Да. Чи ну, на якому ми етапі? І говорять всі, що вони нас доганяють дуже швидко, що вони вчаться, що вони теж копіюють дуже сильно. Они, да, двигаются, в лучшем случае параллельно, но я думаю, даже сейчас вот скачок, вообще у нас очень серьезный скачок в последнее время произошел, вкладывается прям куча средств, огромное количество команд новых появляется, очень мотивированных. Все стараются прям разработать новые технологии, там, вплоть до внедрения искусственного интеллекта вот в эти дроны, чтобы они сами определяли цель, летели на цель. Над этим очень активно трудятся многие команды, инженера, техники, ну, то есть прям темп очень хороший, мне очень нравится. Мы однозначно опережаем россиян в этом плане. Ну, это чисто мое субъективное мнение. Ну, где-то есть и объективность в этом. Есть проекты, которые считают количество там, видеозаписей, попаданий. То, да, мы где-то в 2 рази где-то більше используем по їх даним. Ви сказали про те, що ми вже працюємо над тим, щоб впровадити штучний інтелект в FPV-дрони. Яке майбутнє цієї галузі, як ви бачите? Тому що я чув думки, що, мовляв, зараз можуть такий реп зробити, що це буде не актуально, просто вони не зможуть підлітати. Що далі? Ви говорите, що ви кожен день ми прогресуємо, да? Що в завтрашньому дні очікується? Як це змінить взагалі хід війни? Ну, то, что это уже меняет ход войны, это и так видно. FPV-дроны просто не дают подойти близко ни технике, ни пехоте зачастую. То есть, и даже если вот посмотреть там военные телеграм-каналы разные, то видно, что уже в районе половины техники уничтожены это FPV-дроны. Просто уже 1000 единиц техники уничтожены этими дронами. А будущее есть однозначно, и то, что рэп априори не придумает какой-то супер рэп, потому что рэп — это всегда воздействие на всю другую технику. Это, опять же, мы не можем со своей стороны постоянно рэп включать, потому что нам нужно, чтобы наши птички летали и все прочее. То же самое ситуация у них. Они же тоже используют такие же дроны и так далее. Они априори не могут постоянно включить что-то такое супермощное, которое все посадит.
Плюс рэп тоже требует, он не может стоять и постоянно работать. А те пушки, которые используют, там, ну, они жизнь усложняют. Но они снижают эффективность, ну, там, пусть на 15-20%. Ну и все. Ну, от силы дойдут до 30%. И все. Ну, оно будет все равно работать. Тем более усиливаются приемники, усиливаются там, передатчики. Все это становится мощнее. Чем это мощнее, тем рэбу сложнее посадить эту же птичку. Вот. Поэтому будущее серьезное. И ну, все готовятся. Сейчас в любой бригаде, сейчас в нормальной бригаде есть подразделение группы, FPV-группы. Их будет все больше и больше. То есть да, мы сталкиваемся с определенными проблемами именно массовости использования. То есть в любом случае есть определенные радиодиапазоны, в которых мы работаем. И чем больше работает руб, тем больше этот канал забивается. То есть какой-то предел есть, не будет такой, что прям вот рой дронов — это практически нереальная вещь, потому что каждый дрон должен работать на разных частотах, ну, то есть это возможно только в цифре. В аналоге это практически невозможно, то есть сделать рой дронов. Вылетел один, потом второй и так далее. То есть в одном диапазоне там может летать там в районе 5-6 дронов на направлении одновременно, и все. Поэтому то есть определенные ограничения, которые не смогут привести прямо к такой массовому использованию. Яка ваша улюблена операція в FPV-тематиці, яку ви провели? Мы поддерживали штурм наших ребят. Это еще было на Авдеевском направлении. И нам нужно было изначально проработать блиндажи, окопы. Мы отработали где-то в районе 3-4 дронов по окопам. Ну и где-то 4-й, я не помню, или 5-й там, по счету, не взорвался и упал возле блиндажа. Вот. И в блиндаже было в районе 4 где-то единиц вот, вражеской пехоты. Они увидели этот дрон и не рискнули выходить с блиндажа. Вот, дали команду по станции о том, что нас заминировали. Начали вылазить с бойницы. Там было большое бревно, я помню, один еще вылазит, это бревно бросает другому на руку. Тут там, видно, что мучается от того, что там бревно упало. Ну, в общем, с горем пополам они вылезли. Дрон этот лежал, потом, ну, мы же слушаем их, они там на аналоговой связи радио были. И один говорит другому: ты, говорит, иди проверь, там палкой его, постучи по нему. Ну, он пошел, а там висел термобарический снаряд килограммовый. Не лезь, ты чё, тебе сказали, что ли? Залезь! Вот, ну, в общем, палкой его дернул, там усы замкнулись как раз. Вот, ну, и по перехватам там оторвало ему руки. Но самое интересное то, что вот, нереально повторить больше никогда в жизни. То, что у меня следующий дрон, когда уже наши ребята подходили к позициям, мне говорят: все, давай не будем запускать, потому что наши рядом. Я говорю: сколько есть времени? Ну, где-то 5 минут им. Говорю: окей, успеем. Я запускаю следующий дрон, и получается примерно та же история, только они перебежали с одного блиндажа в другой. И получилась та же история, дрон опять не взрывается, хотя это редкость большая, что дрон не взрывается, и тоже падает под блиндаж. И они уже научены предыдущей историей, что это вот их минируют таким образом. Они уже, ну, опять команду дают: срочно нужно саперов там, а наши ребята уже прям на подходе. Ну и в общем, они оттуда не вылезли, и они не знали, что наш штурм идет. Ну и в общем, там 4 пленных вот так и взяли с того блиндажа. То есть получилась такая спонтанная спецоперация по минированию блиндажа. Наша специфика работы заключается не в каких-то специальных операциях, а, скажем так, метод рыбалки. Мы садимся на позиции, сидим, выжидаем и ловим. На Клещевке мы, конечно, отработали последние ротации очень круто, набили, прям мы сами удивлялись каждому дню нашему. Вот, приезжали с таким уловом, что
ну, многим это надо месяц работать. Скільки максимально в день техніки? Ну, у нас пораженный 23 единицы было. За день? Да. Виробництво дронів ми самі вже робимо, чи це все Китай все одно? Ну, пока нет, пока еще не делаем. Ага. Тобто ми закуповуємо деталі в Китаї і тут робимо зборку? Да. Ну, сейчас много покупается уже готовых дронов. Много тут собирается. Ну, пока тьфу-тьфу-тьфу, Китай не закрывает нам. Наоборот, многие предприятия китайские отдают предпочтение Украине, а не России. Просто то, что все-таки, как бы там ни говорили, в Китае понимают реальную ситуацию, и то есть есть к нам определенное сожаление, вот, поэтому есть компании, которые конкретно только Украине продают. Нам для подальшого розвитку потрібно вчити більше пілотів, чи все ж таки просто потрібно тим пілотам, які є, їх прокачати і дати більше Да, дронів? лучше сделать упор на качество. Количество сейчас очень большое. Вистачає, да, людей по дронам? Да, сейчас очень много команд, пилотов. И я вот еще недавно столкнулся с вопросом, когда на одном направлении, когда находится опытная команда и много неопытных, то, конечно, опытной команде тяжело работать. Заважає трошки, да? Да, ну, то есть мы понимаем, что и тем надо развиваться, и нам работать, то есть надо совмещать, надо находить какие-то компромиссы. А ви в середньому математику ведете, скільки ви, ну, наскільки грошей приблизно Росію, ну, мінус зробили? Ні, такого не... Ну, це ж більше, ніж 300 мільйонів, по суті. Якщо 300 одиниць техніки, то в середньому... Ну, в 300 единиц також входять тут і буханки. Ні, я розумію, але все одно, якщо взяти там один сенцепьок, і там же ж буханка буде одна з 7, правильно? Да, я думаю, если взять, ну, опять же, оценивать и в финансовом плане и пехоту, и танки, то, ну, да, наверное, на $1 300 где-то нанесли. Потому что пехоты тоже где-то в районе 200 человек мы минимум уничтожили. Это 200-х, которые точно есть. Вот, а 300-ми, ну, там тоже 3 наверное. Ми повертаємось на позиції під Бахмут разом з хлопцями з 92-ї бригади, роти ударних безпілотних комплексів «Ахілес». Дронів не вистачає робити, чесно. Дуже велика витрата. На жаль, у ворога дуже багато техніки, дуже багато особового складу. І велика витрата дронів. Тому так здається, знаєш, передали 100 дронів. Що таке 100 дронів? Це дивіться, якщо 15 дронів на день, що ти там, 7 робочих днів максимум. На жаль, не всі дрони 100% влучають ціль. О, прокидаються. Якась беха працює, чи бета, знаєш, крупний калібр. Це як людина, яка запускає, покажи свої пальчики. Що запускає? Ручки. Він запускає. Ну, не запускаєш, маю на увазі керує. Особливі якісь руки? Взагалі не для піаніно. Манікюр. Манікюр? Грубі. Не красиві пальчики. Головне, що робочі. Ну, робочі, так. Євген, пілот дрона. В цивільному житті айтішник. До повномасштабної війни працював у одній з найбільш технологічних компаній світу та повернувся додому захищати батьківщину. Чи можливо уявити ситуацію, коли людина сидить десь там в Києві і керує дроном, який летить тут? Тобто, щоб не 5 людей виходило на позицію, один вивіз, поставив дрони і одна людина пілот. Так, дехто вже так і працює. Треба інфраструктуру налаштувати. Ну, можна, так. Можна? Так, я думаю, це майбутнє. А це неефективно собою. Ти ж собою 50 дронів не візьмеш на позицію. Тобто, неефективно. Ну, неефективно, дивись, я маю на увазі, що ризик там не 5 людей йде на позицію, там один, так? Ну, так. Виніс, поставив, чи навіть двоє. І потім люди повзлітали, так? Так працює, дехто так працює. А що, треба техніка особливо? Не треба налагодити це все, тобто людей, техніку налагодити, процедури. Це реалізуємо, так дехто працює. Ти мені показував, що в Ізраїлі вже є технології, коли просто дрон злітає, йому ставлять точку, ним ніхто не керує, він сам прилітає, і він не просто прилітає в ту точку, він ще ловить, якщо навіть ця машина рухається, то дрон іде за ним. Ну, захват цілі – це всіх таких, як це англійською сказати,
Ну, розвинених система вже військових всюди це реалізовано. Тобто захват цілі. Ну, всюди майже. У нас теж реалізовує під FPV цю тему, і реалізовує, але я скептично до цього ставлюся. Чому? Ну, я вважаю, що краще удешевити засоби і зробити їх масовими. І більш-менш досвідчений пілот краще попаде по цілі, рухаючися, і знає, куди попадати краще. Тому захват цілі – це приблизно туди. А є пілоти, які реально набили руку. Тобто я за масовість і навчання людей. І це швидше. Тобто я навчити багато пілотів швидше, ніж зробити якийсь технологічний порив зараз на цій війні. Можливо, в майбутньому воно буде краще, але зараз це буде реалістичний спосіб швидко отримати результат. І яке майбутнє ось цього напряму FPV-дронів? Це цифра? Та ні, я думаю, буде еволюціонувати все. Зв'язок перший. Я думаю, два напрямки. Зв'язок буде еволюціонувати 100%, тому що протидіяти вони будуть більш складні буде. Я думаю, що з Аліекспрес дрони літати не будуть. Я думаю, другий напрям – це автоматизація. AI. Я не дуже вірю, що це буде на цій війні. Ми встигнемо. Але один з напрямків, які люди роблять. Ну і тактика застосування, я думаю, поміняється явно. Ну точно це не буде такі групи, яких кустарно виїжджають, коли там пробує зловити. Може буде більш системна робота налагоджена. Ти маєш на увазі там 5 дронів зразу злітає? Наприклад, як артилерія, буде там штаб безпілотних комплексів. Дрони будуть підвозитися тими іншими засобами. Буде пілот, який буде постійно літати. Це все буде кваліфіковано, не так за резнобій. На стяжках все зроблено. Тобто методи застосування уніфіковані. Микита Шабат, штурман екіпажу. При польоті він працює з мапою та веде пілота до цілі. У вересні цього року британське медіа The Sun випустило новину про те, що в Україні вбито та закатовано англійського добровольця Джордана Чедвіка і поставили фото нашого героя. По-перше, я вважаю, що чорний піар також піар. Але насправді, це фотка просто вони взяли, я колись приїжджали журналісти з Wall Street Journal, ми давали також інтерв'ю невеличке там про FPV, і вони взяли звідти мою фотку. Навіщо і чому, я не знаю. Я спочатку думав знайти, звідки це воно все пішло, але вже не став. Мені всі друзі там покидали. Ні, я одразу зателефонував батькам, всій сім'ї зателефонував, кажу, там, якщо новину побачите, ну я типу живий, я не Джордан. Все нормально. Якщо таке залетить. Сусіди шумні напрягають. Сусіди – це про наших гучних артилерістів. Саме обідно, що реально десь по них буде по нас виходить. Кожні 30 секунд, що шарашить, реально. Пацани говорять, що це ще тиша, да, повністю як штіль. Ну, це типу, да, нормально. Взагалі нічого такого, да? Пацани говорять, що сусіди погані, просто шумлять. Ну, то, що прям погані. Хороші. Так, сусіди файні, але шумні трохи. Але в них така робота. Нам сказали по техніці безпеки, якщо щось буде в наш бік летіти, по-перше, ми зрозуміємо, да? А по-друге, пірнаємо сюди. Тут є спеціальні місця. Сказали, що за секунду-дві ми маємо сюди приземлитись. Там і водичка, все вже підготовлено. Подмиться. Піхоту називають царицею полів. Артилерія – боги війни. Досі не знайшли епітетів для FPV-дронів. Можливо, вони є у вас. Залиште їх в коментарях. Поки що в мене просто телевізор 90. Щось я бачу, низенько лечу. Да. Ну, щоб орієнтирів особо не давати. Це ми Бахмут злітаємо. Місто трохи померло. Там є якісь цілі типу техніки, по котрим ми працюємо. Раніше частіше пересувались різного типу там пікапи і легкові машини. Зараз це менше, тому що всі наші підрозділи дуже активно і дуже гарно працюють. Щоб ми літали і побачили, що якісь там люди гуляють, цивільні, то я цього не бачив, да. А ну розворачивайся. Да. Вот она от этого перекрестка 500 метров. Тут сейчас у нас слева должен стоять. Бачиш стадіон, це Бахмут. Торцы дома он стоит. Бачиш? Да. Давай еще. И слева от этого дома он стоит. А, от воно, да? Вот, да. Все, бачу.
Єсть. Пацани щось не радіють, уже бахнули цей, чи? Дуло, типа, тобі така вже тема. Ну, воно не зривається, не прикольно, да. Це рутинно вже. Що важливо в такій роботі, які фактори впливають на те, от як дрон буде летіти? Погода, ви сказали позицію, да, яка, наскільки вона хороша чи ні? Позиція, сам горизонт, котрий знаходиться, де ворог знаходиться. Вони дуже часто почали там ховати техніку десь в ярах, ямах. Це заважає його дістати там. Тому що радіогоризонт і в тебе повинна бути пряма видимість. От, погода в першу чергу, тому що якщо десь якийсь дощ, вітер сильний, зустрічний, дуже важко долетіти. Всякої різної дії реп на відео, на управління. Буває, бо дуже часто, ну не часто, але буває таке, що підглушують і управління, буває підглушують. Але все одно з цим боремось і заходимо на ціль, і все виходить, всіх вражаємо. У нас тут є дрони, те, що буде розриватися, і ще є антена, її ми не показуємо в цілях безпеки, щоб просто погані люди не бачили, що у нас є, так? Так. Що? Саме дальню. Шарашить сильно. Шумні сусіди, як нам сказали. Ні, самоліти працюють. Комар. Та це наші. Ай, перебивайте. Скажи, що хай не понижиться. Я інший пілот. Він десь близько просто летів, бачиш, 1,5 хвилини у нього польот. Тобто він тут ближче до нашої антени, ніж наш дрон. Ну, можливо, буде втрата зараз цього дрона. Сталася звичайна колізія з цими дешевими китайськими дронами на аналозі. Тобто обмежена кількість частот каналів є. І відповідно просто коли ми були далі, хтось неподалік злетів. Ага. Наш дрон. І ми почали бачити Їхню інший дрон, комара якогось, так? Так, да, їхню картинку. Тобто можна продумати якісь напівробочі рішення, щоб це вирішити, але технічно це просто вада самого цього продавача. Тобто дивись, якщо зараз всі бригади, всі двіжухи почнуть теж робити такі FPV-команди, то ви будете, якщо не буде координації, ви будете один одному заглушати. Постійно і координувати майже неможливо. Тобто, хтось собі купив, комусь волонтери дали і все, і ти не згодиш з ними. У нас є група, але не працює. По факту завжди хтось знайдеться, хто переб'є. Більше лайкосів відосу і більше донатів. Куди скидати гроші, все в описі до цього відео. Є, давай. Погнали! Чекай, право по вулиці пойде. Та прольот зроби. Вот. Бачив? Ні. Дуло, дивись зараз. Наведуся на дуло. Бачиш дуло? Вот. Тут у альтанці була схована гармата. Гарно замаскували. А ось так росіяни роблять хибні цілі з палок, і ви самі розумієте чого. Я увидел, да, я сникали під дерево. Найжорсткіше, найкраще, що ви збивали дронами FPV? Ну, топовий це Тор, Ага. да, тому що він коштує більше 25 мільйонів доларів. Що ви в той момент відчули? Да? Це така якась, я не знаю, екстаз? Ну, напевно, так. Тим паче ми дуже хотіли це зробити. Тобто ви знали? Ну, ми хотіли, ми за ним, типу, ганялись. Ми знали, де плюс-мінус він виїжджає. Він виїжджає там на 15 хвилин цього роботи. І треба побачити, коли він тільки виїхав, і одразу вилітати до нього. Плюс відстань до нього, ну, зазвичай там не менше там, 12 кілометрів. Тоді трошки менше, здається, було. І ще нам заграло на руку, що це був попутний вітер. Ми дуже швидко Це дуже важливо, вітер, так? Да? Так, це дуже важливо. Тому що там, якщо вітер боковий чи зустрічний, більш-менш такий лояльний, то в тебе виходить там хвилина десь кілометр польоту. Якщо ми летіли на Тор, то ми з 10 кілометрів за 5 хвилин долетіли дуже швидко на попутному вітрі. От. Тому да, це дуже впливає. А з приводу емоцій, ну емоції були круті. Тим паче тоді ми ще не так масово літали, вже почали літати, вже були гарні результати, але хотілося якась така ціль, знаєш, ну, топова. Найтрешовіша історія, яку я читав про вашу бригаду, те, що ви запискою взяли чувака в полон, так? Тобто ви скинули йому з коптера записку, і він потім вийшов. Да? Що у вас таке ще було, ну, те, що Unreal, да, можна сказати? На Харківському наступі ще, весь наступ, ми були тоді Мавік, коригували, ПАР коригували, пункт управління артилерійської розвідки. І ми каталися всюди
ротний, ахілес мій. Ми каталися всюди за колонами. От куди йде колона штурмова, ми за нею. Коли йде колона, ми за нею. І одного разу колона звернула ліворуч, а ми поїхали вверх. Ну, ми не бачили, що вона звернула. І ми проїхали, типу, блокпост. Тут був готель, там збирались відступати. Багато техніки стояло. Ми заїжджаємо ще наверх в сторону Куп'янська. На зустріч їде «Жигулі» білі. Я машу їм привіт і думаю, що це наші. Вони мені привіт, вони приїжджають. Мені кажуть, де ти поїхали? Я говорю, да не може бути. Я говорю, та давайте ще приїдемо. Ми доїжджаємо до верху. Мені родний каже, все, стій, не треба більше їхати нікуди. Давай тут, стой. І ми заходимо в посадку. Злітаємо мавіками, через метрів 200-300 ми не доїхали до повороту, стоїть блокпост, ми даємо трансляцію на Погар, кажемо, а вони кажуть, де ви? Ми кажемо, тут. А це наш блокпост? Він каже, ні. А як ви там, типу, що ви там робите? Там ще розвідки не було, там нікого ще не було, туди ще наше, ну, типу, ЗСУ не дійшло. Ми кажемо, ну, заїхали. Полетіло 2 снаряди. 2 снаряди вперед пішло, правильно? Ровер, розриви спостерігаєш чи ні? Ей, гайс! І ми нормально їм там навалювали. Типу ви коригували артилерію, да? Так, і ми у них прямо під носом були, ми могли далеко залетіти. Ну, піднімаєшся і все, одразу блокпост. І всю бачимо техніку, яка під'їжджала, там 3 тигри, там танчик під'їхав. І наша колона заходила, ми допомагали заходити. От. Ну ви сильно боялися, що зараз вони викуплять, що ну, там хтось не на тій машині заїхав, не на тих номерах? Ну, боялися. По-друге, ми боялися, коли заходила наша колона, вони не зовсім знали, що ми тут в посадці. Якщо хтось обходив би, справа хтось обходив би. Ну, це ж була ситуація тоді, коли там, ну, наступ активний, і не дивилися, хто там, що там. І коли наша колона почала заходити на цей блокпост, от, там вибігало чоловік 15, напевно, русських. І вони почали техніку зганяти. Я бачив, що техніка хоче через наш край вискочити. Нам же родний каже, все, кругова оборона. У нас з собою були там, був енлавчик, здається, був ще щось було. Типу, все, ми вже стали, одні літають, інші стоять, вже чекають. Ну, типу, прикольно було. Там і каже, і все, що, просто пронесло, що типу, вони не рванули туди? Да. І колона наша пройшла. Все, їде, єб... Жабат. Так, картинка... О, блядь. Оливье 10. Где їде? Та вот, ззаді, вот. Чесно, дуже важко сипеться сигнал, не видно. Блядь, рішай цю відос. Дима, дай 10 лівее. Горизонт. Та ніякий горизонт, я високо, Шабат. Ви вже бачили машину, все було близько і просто пропав сигнал. Да? Тобто їхнє життя залежало від того, чи є сигнал, чи ні. Деколи везе. Вітер. 4 дрони і 2 влучання. По 2 гармати, один. Хороший результат. Ну, таке. З цієї кімнати коригують, направляють і синхронізують дії багатьох груп. Командно-спостережний пункт. У нас основна задача – це комунікація взагалі з усіма джерелами нашої інформації. Це і наші засоби розвідки, це і засоби розвідки суміжних організмів. Суть в тому, щоб бути постійно в інформаційному полі і оперативно його передавати на наш розрахунок FPV-шників. Виїхав, к примеру, квадроцикл. І задача оперативно передати його і роз'їхати. Надіюсь, що так протягом 15-20 хвилин буде. Скоро вилетить птічка. Слухай, ну чувак навіть не викупає, да, що по суті його зараз доля вирішується за ці 15 хвилин, так? Да? Здебільшого вони викупають, тому що декілька таких квадриків вже тут приліпили. От якраз на цій дорогі вже декілька таких стоїть. Тобто вони інколи приїжджають і вже знають, що їх тут може чекати зустріч з FPV-хою. Заходи щодо маскування проводять, і оці в них такі ротації, переміщення – це вже взагалі мінімум. Тобто це, можна сказати, майже унікальна ситуація. По дню вони стараються взагалі ніяк не передвигатись, стараються все робити поночі або з самого ранку. Це у нас вибігають швидко, да, і так по-бистрому. Ми в інформаційному полі і є доступ майже до будь-якого куточку на цьому напрямку. Це вже інша птічка перехватила цих кадрів. Ага. Вони зразу пішли, да? Це дуже стрьомно, мені здається, для військових, коли ти розумієш, що тебе повністю моніторять, будь-який твій крок, ти з'явився, за тобою вже стежать, да? Ну, ви ж виходили, вас так же само з вами стежать. По суті, ви виходили в ту зону, де так же само може висіти Мавік і так з виміленням наблюдати за цим. В принципі, в нас пацани деякі попадали під роздачу, під FPV, зокрема. Ця під'їхала зараз їде в район Кліщівки, це переправа
Це якщо дивитись по історії. Мостик розбитий. Так, він зараз буде працювати з гармати. Тобто він став просто, так? Так, стан зараз буде відпрацьовувати. Ми тут приліпили 2 БМП на цій переправі, і вночі їх ще бомберами спалили. Вони назад дають, так? Так, він міг такий, що заблудиться. Досить часто було так. Це нормально, він же ж їде, в нього триплекс, він зашорений по суті, куди йому їхати, тому досить важко зорієнтуватися. Нам довелося терміново спускатися в укриття. Почало прилітати близько до нашої позиції. Не просто так ми спустилися вниз. Шабат нам говорив, що коли ми почуємо звук, ось той, що до нас летить, ми зрозуміємо. І ми, в принципі, почули його. Ми зараз чекаємо, щоб з цієї локації виїхати спокійно і доправитися додому. Ну, для пацанів, до речі, це ніяка не новина, да? А отут ми залишимо відео Богдана, який знімає це відео. Якраз його емоції. Ви все зрозумієте. Чого ти смієшся? Ляп. Бронепленка. Більше 6 годин ми ось були тут на позиціях для того, щоб показати вам, як працює команда FPV. 2 уражені цілі, плюс ще одна машина, там просто фартові якісь люди в ній були, їм дуже пощастило. У міфічного Ахілеса була 5. Для того, щоб у наших Ахілесів не було слабких місць, я прошу вас підтримати збір на дрони. Лінк я залишаю в описі до цього відео. Якщо вам зайшло це відео, будь ласка, просигналізуйте лайком, підпискою, коментарем, напишіть теплі слова нашим героям. Ну і пишіть, які ще теми вам цікаво побачити в майбутньому на нашому каналі. Замість традиційної анкети бонус – українська новітня розробка. Те, що кошмарить поганих людей. Якщо вам цікаво побачити про це окреме відео, просигналізуйте у мене в інстаграмі. Так воно виглядає. Отримала назву Баба Яга і наводить на них дуже великий страх. У них взагалі будь-які непонятні ситуації, щось вночі шуршить, вони кажуть, все, Баба Яга вилетіла. Всі починають вибігати з автоматами, там починається кавказька свадьба. Починають стріляти вверх і шукати, щоб і пробувати попасти по Бабі Язі. Баба Яга – це українська розробка. Танк майже 100% гарантії пробивають верхню проекцію броні. У нас як город засипає, то в нас просипаються наші нічні пташки, які суміжно з FPV, тобто, умовно кажучи, FPV-шка підбила якусь техніку, вона стала немобільною, і щоб її не утащили, щоб її не було сенсу евакуювати, ремонтувати, ми вночі відправляємо своїх пташок і їх допалюємо. Це дуже також великий пласт роботи. Це просто скиди як такі, так? Да? Скиди. А чим це відрізняється від простих скидів? Тому що це нічні, типу? Нічні скиди, да, з великих пташок. Їх вдень не можна застосовувати, тому що вони досить помітні. Вони досить помітні, але вони потужні, тому що вони мають великі розміри, вони несуть боєприпаси, які, в принципі, здатні з одного боєприпасу цей танк повністю спалити. У росіян ще такого немає? Є вже певні напрацювання в цьому плані, але ми на декілька кроків попереду.